Шановний Андрій Володимировичу, шановні колеги народні депутати, представляю вашій увазі у другому читанні проект закону про внесення змін до закону про інвестиційну діяльність щодо державних інвестиційних проєктів номер 5105. Метою цього законопроекту є підвищення ефективності державного інвестування в Україні, яке сьогодні, на жаль, знаходиться на надзвичайно низькому рівні. Якщо ви подивитеся перелік державних інвестиційних проєктів сьогодні в країні, я думаю, що ви будете просто шоковані, бо там навіть реконструкція Маріїнського палацу. Все, що завгодно, окрім розвитку інфраструктури і розвитку промисловості України. Для того, щоб виправити цю ситуацію, цей законопроект, який опрацьовувався авторами спільно з робочою групою, з Міністерством фінансів, проводилися численні фахові консультації, він дозволяє в тому числі розмежувати такі поняття, як державне інвестування і державна підтримка з одного боку. З іншого боку, розвести питання державного інвестування і питання місцевого інвестування, бо це є абсолютно різні види діяльності. Крім цього, цей законопроект дозволяє, вимагає проведення відбору проєктів на підставі економічного аналізу ефективності до здійснення такого інвестування, а не після, як передбачено нинішнім законодавством. Тобто спочатку аналізуємо, а потім вже проводимо державну реєстрацію і державне інвестування. Окрім того, цей законопроект – надзвичайно важлива норма, можливість закріплення в державній або комунальній власності частки в статутному капіталі юридичної особи, якщо відповідна держава або муніципалітет здійснює таке інвестування. Окрім того, дуже важливою є норма щодо децентралізації прийняття рішень, передача місцевим органам влади повноважень щодо прийняття рішень по інвестуванню за рахунок коштів місцевих бюджетів. Ну і нарешті це внесення всіх цих проєктів, яким надано державну підтримку або державних інвестиційних проєктів, до державного відповідного реєстру з метою ведення їх моніторингу, реалізації та оцінки ефективності. Завдяки цьому закону ми маємо підняти контроль і ефективність реалізації державних інвестиційних проєктів на якісно новий рівень, для того, щоб ми не мали претензій до Міністерства економіки, для того, щоб влада могла реалізовувати інвестиційну політику України в інтересах кожного громадянина, будувати інфраструктуру, відбудовувати українську промисловість. Шановні колеги, прошу підтримати вас цей законопроект в цілому як закон, в другому читанні з техніко-юридичними правками. Дякую вам.